Затягнути паски. Міжнародний валютний фонд вимагає від України суттєвого підвищення податків та стрімкої девальвації гривні. Про це пише видання Bloomberg. У статті зазначають, що МВФ розкриткував план уряду щодо підвищення кількох податків, як надто м'який, і закликав уряд розглянути можливість збільшення кількості податків. Тим часом законопроект, який передбачав збільшення військового збору для українців, відправили на повторне перше читання. У парламентській залі забракло голосів. І більше про цей законопроект розпитає Ольгу Василевську-Смаглюк, народну депутатку, членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики. Я вас вітаю, пані Ольго. Слава Україні! Героям слава! Отже, законопроект про податки відправили на повторне перше читання. На вашу думку, чому не знайшлося достатньо кількості голосів, щоб з першого разу ухвалити? Насправді є декілька причин, і, на жаль, Верховна Рада не проголосувала навіть найлегші податкові реформи, які пропонував уряд від початку. Якщо ви пам'ятаєте, декілька місяців назад законопроект про підвищення податків був ще більш жорстким, але під тиском бізнесу, народу, уряд переглянув деякі ініціативи і зробив такий поблажливий законопроект. Там йшлося здебільшого про підвищення військового збору і впровадження військового збору для ФОПів до 5%. Чому забракло голосів? Як на мене, політика і суспільна думка завадила це зробити. Хоча я у всіх своїх інтерв'ю і мої колеги з нашого комітету говорили про те, що ми всередині вересня, на жаль, не зможемо фінансувати утримання наших військових, тому що грошей в бюджеті немає. Відтак, політичні ігрища, це моя особиста думка, завадили додати ще два голоси для того, щоб цей законопроект хоча б у першому читанні був проголосований. Окрім цього, спірним пунктом, який також став пересторогою для успішного голосування, стало те, що уряд і Національний банк відмовились від збільшення податку на прибуток банків до 50%, тобто удвічі. Люди з нашого комітету це обговорювали справедливо, як на мене, вважають, що банки, які отримують надприбутки, можуть заплатити більше. Хоча минулого року ми вдавалися до такої ініціативи для того, щоб врятувати дебет з кредитом у нашому бюджеті, і обіцяли банкам більше такого не робити, не забирати у них оцей підвищений такий податок. Це була одноразова акція. Апелює Національний банк і Міністерство фінансів до того, що банки поставили умову, що якщо їм збільшать до 50% цей податок на прибуток, то вони не вийдуть на аукціони, не куплять ОВДП українські, тобто не позичать державному бюджету гроші. А тепер, от щоб говорити в контексті нової інформації, ту, що опублікував Bloomberg, МВФ і їхні вимоги більш жорстких податків, більшої кількості податків, це правда? Є такі умови? Я не уповноважена і не залучена до перемовин з МВФ. Це краще питати в уряду і у Національного банку. Але притомні люди говорять про те, що нам не вистачить, на жаль, навіть тих податків і зборів, які були ініційовані в проваленому законопроекті. І кажуть про те, що підвищення ПДВ – це буде необхідністю, неминучою необхідністю для того, щоб збалансувати наш бюджет. Тому МВФ в цьому плані не якийсь новатор. Говорив і бізнес про те, що краще підвищити ПДВ як непрямий податок для того, щоб заплатили, власне, всі. Уряд хотів цього уникнути, депутати хотіли цього уникнути і покласти додаткове навантаження все-таки більше не на пенсіонерів, які купують молоко, хліб і оплатять це ПДВ в магазині збільшене, а на тих, хто веде бізнес, на тих, хто отримує зарплати шляхом підвищення військового збору. Ну і окрім того ж, назва «Військовий збір», впроваджена ще, до речі, за президента Порошенка,
якщо зараз дуже критикується євросолідарністю, якраз мало мотивувати населення заплатити його, тому що цей збір іде на військових. Зараз готується ряд інших механізмів для того, щоб збалансувати бюджет навіть без оцих ухвалених в Верховній Раді ініціатив про збільшення військового збору. Можу розказати про них детальніше, якщо є час. Так, звичайно, розкажіть. Мова йде перш за все про те, що наш уряд вийде до банків з проханням купити українські ОВДП, тобто позичити гроші державі. І другий момент – це секвестр тих програм, які не використовують достатньо ресурсу закладених. Наприклад, Мінстратегпром, який відповідає у нас за виробництво зброї, не використав більше 11 мільярдів гривень, закладених для них з того податку, який скасували для місцевих бюджетів. Тобто є невикористані кошти в Мінстратегпромі, є невикористані кошти в Міністерстві освіти, в інших установах. Скорочуються видатки міністерства та установ для того, щоб трошки більше коштів назбирати. Але я думаю, що ми всі дорослі люди і маємо розуміти, що ми не витримаємо все одно, нам потрібно збільшувати податки. І в якому вигляді, яка конфігурація все-таки буде ухвалена парламентом, важко передбачити, тому що деякі політичні сили, народні депутати, які не голосували за той законопроект, який запропонував уряд, як на мене, загралися в політику, і зараз будь-який варіант, який ми запропонуємо, однаково є ризик того, що не вистачить на нього голосів. Як фінансувати далі бюджет, не знаю. За процедурою, за регламентом, наскільки цей процес може розтягнутися, коли оновлений буде законопроект, потім альтернативні, я так розумію, будуть з'являтися. Наскільки цей процес може затягнутися? Ви знаєте, альтернативні законопроекти про збільшення податків не будуть користуватися популярністю, тому я думаю, політики не вдадуться до реєстрації альтернативних саме про підвищення податків. Наступне засідання у нас буде через тиждень, і я думаю, в цей проміжок часу буде вже у першому читанні запропоновано до розгляду інший законопроект. Чи буде там ПДВ, чи буде там військовий збір, чи будуть там інші ініціативи, направлені все-таки на збільшення обтяження населення по сплаті податків, важко передбачити. А наскільки оці джерела, які ви назвали, тобто який час вистачить, ви сказали, що вже в вересні не будуть чим фінансувати. Я так розумію, за рахунок цих джерел будуть гроші для армії. На який період вистачить цих грошей? Ви знаєте, уряд влітку оголосив про реструктуризацію нашого боргу. Це дозволить нам відкласти платежі по сплаті наших боргових зобов'язань. Це дасть близько 120 мільярдів плюс 100 мільярдів друга ініціатива. І ми зараз виносимо на продаж державні банки, тобто щось може бути із того, що є на балансі фонду держмайна продано, також на користь фінансування державного бюджету. Нам мінімально потрібно 127 мільярдів. Якщо уряд вийде з пропозицією купівлі наших ОВДП, це також дасть гроші в бюджет. Я сподіваюся, що збалансуємося, але знову таки будуть затримки, можливо, навіть для наших військових. Я вже не кажу про закупівлю озброєнь, що також треба платити за контрактами. Всередині вересня буде величезна проблема, і казначейство муситиме обирати, кому перш за все заплатити ті копійки, які надходять в державний бюджет зараз і від наших міжнародних партнерів, а вони всі йдуть на соціалку, і від сплати податків. Там є перевиконання близько 70 мільярдів. Також це плюс, але цього недостатньо. Такі сумні новини зараз для наших військовослужбовців, так. Але це тільки прогнози. Пані Ольга, на завершення коротко хочу ще спитати. Кадрові призначення, розкажіть про сьогоднішнє засідання Ради, оце перезавантаження. Зокрема, чого чекаєте від нього і чи ваша фракція встановила якісь строки для новобранців?
складно щось очікувати, якщо кандидати приходять і їм дається 2 хвилини, вони нічого за 2 хвилини притомного не можуть розказати про свої плани, ніяких матеріалів про їхні плани нам також надано, на жаль, не було, я вже мовчу про їхні біографії і так далі. Очікую хоча б не погіршення ситуації, тому що мені дуже шкода за тих міністрів, які пішли. Я, до речі, не голосувала за звільнення Ірини Верещук, тому що вважаю, що те, чим займалася вона, більше ніхто не захоче за це взятися в уряді, я маю на увазі. Це і внутрішньо переміщені особи, і робота з родинами полонених, і дуже багато ще чого. Малюська Денис, вже колишній міністр юстиції, мені шкода, але я сподіваюся, що Ольга Стефанішина продовжить його роботу і покращить, можливо, там будуть певні хороші зміни, тому що вони всі мають бути євроінтеграційні. Щодо інших міністрів, що стосується, наприклад, пана Кулєби, очікую результатів якихось з відбудови, тому що у мене на окрузі мешканці Бородянки, мешканці Бучі вже більш ніж 2,5 роки не можуть заселитися в своїй оселі. Там такими млявими темпами триває відновлення, і люди, які претендують на сертифікати з отримання житла, на жаль, досі не можуть отримати своє житло, тому що не виділяються кошти саме через це міністерство. Насправді роботи надзвичайно багато. Більшість людей, які призначені, ми їх знаємо по роботі в офісі президента. Хочеться сподіватися, що вони принаймні будуть спілкуватися з народними депутатами, а не так, як вони робили це, працюючи в офісі. Пані Ольга, дякую за ваші відповіді, що були з нами в ефірі. Це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики.